Два вбивства за добу. Трагедії трапилися на Надвірнянщині. У селі міського типу Ланчин 24-річний чоловік під час сварки вбив свою рідну матір. Того ж вечора в селі Пнів теж через суперечку нетверезий 35-річний місцевий житель вдарив ножем рідного дядька. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Тіло родички в її оселі з явними смертельними тілесними ушкодженнями в селі Ланчина Надвірнянського району виявив місцевий житель. Приїхавши на місце події, оперативники затримали вбивцю. Ним виявився син померлої жінки, раніше неодноразово засуджений. Два місяці тому він вийшов з місця позбавлення волі. Реалізуючи свій намір, він спочатку намагався душити матір, однак вона виривалася, після чого він схопив ніж, яким наніс два удари у життєво важливу ділянку. Вказану особу затримано в порядку статті 208 КПК України. На даний час йому оголошено про підозру за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто за фактом умисного вбивства. Ще один конфлікт з смертельними наслідками трапився в селі Пнів. В ході першочергових слідчих дій було з'ясовано, що 59-річний місцевий житель прийшов додому до племінника, щоб забрати свій мобільний телефон. Обидва чоловіки були добряче на підпитку, і в суперечці 35-річний чоловік вдарив ножем свого дядька. Потерпілого було доставлено до лікарні, де він помер. Проведеними пошуковими заходами було встановлено місце знаходження підозрюваного, після чого його було затримано неподалік села Пнів і доставлено на Надвірнянський відділ поліції. У відділі поліції з'ясувалося, розказав він причетність до даного факту, показав, де ніж він викинув, розповів, як це все було. Після чого, значить, ніж було вилучено, його допитано, і з'ясовано ці всі моменти, і затримано в порядку статті 208 КПК України. За цими двома фактами розпочато кримінальні провадження. Кримінальний кодекс України за ці злочини передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 15 років. Триває слідство.